Проща родин розпочалася з міста Галича. Звідти прочани пішою ходою дісталися до Маріямполя, де й відбулася молитва за святість подружжя та мир на українській землі. Протягом цих двох днів, суботи і неділі, ми мали нагоду деяких цікавих зробити такі, я би сказав, якщо по-цивільному – це акції, а якщо говорити по-церковному, то це такі молитовні зустрічі. Перш за все, величезна кількість людей з міста Галича, з Тустаня, з Добівців, з Водник і з інших багато сіл Добивецької територіальної громади пішки, а це в основному молодь, йшли, щоб щось принести до Богородиці, до стіл Богородиці Маріампільської. Очолив службу Божу владика Володимир Війтишин. У своїй проповіді архієрей звернув особливу увагу на те, що церква допомагає християнам пізнати всю правду про дар подружжя. Священний владико, від імені Добивецької територіальної громади, раді дуже вас вітати тут, у Маріампілі. Дякуємо, що ви з нами, що маєте над нами свою. Голова Добовецької громади переконаний, такі заходи неабияк важливі задля утвердження в суспільстві родинних цінностей. Станом на сьогоднішній день в світі, і ми це бачимо, фактично родинні цінності атакуються сучасним світом. І у великій мірі ми можемо говорити, що родинні цінності, вони побудовані саме на християнських цінностях, на яких побудована цивілізована Європа. Також на прощі відбувся традиційний собор Марій. Всі, хто носить це ім'я, пройшли спеціальну реєстрацію. Тут їх цьогоріч чимало. А на завершення святкування усі Марії спільно з українськими бійцями запустили в небо вервицю миру. Нехай оця від Маріямполя, вервиця, миру, Марії, хай вона летить в наше українське небо і додає нам хлопців, щоб ще більше оці біди, які там є, щоб цей мир прийшов не тільки в Україну, але в кожну родину, в кожну громаду і в кожне село. Маріямпіль не дарма вважають духовним центром Дубовецької громади, адже село славиться не тільки чудотворною іконою Матері Божої, але єдиним в Україні біблійним садом. У ньому є скульптури із зображенням біблійних мотивів, а особливу атмосферу для відвідувачів створюють висаджені рослини, що згадуються у Біблії. Ольга Веркалець, Олена Данилюк, Олег Бат, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».